Якщо тут будуть агроцинози розвивати і саме агроземлі, то я б утримався від отримання саме врожаю для їжі. Ці мули, можемо говорити, що вони зараз небезпечні будуть. Що змивається з полів, воно все стікало в Каховське водосховище. Зараз саме гідрологічні об'єкти, які були до затоплення Каховського водосховища, вони знаходяться під товстим шаром мулу. Михайле, зараз маємо ситуацію з тим, що окупант підірвав Каховську гідроелектростанцію. І, власне, в нашій області ми спостерігаємо обміління Дніпра, зокрема, і Каховського водосховища. І зараз виникає дискусійне питання про те, що чи можна і чи варто відновлювати Великий Луг. Ну, дивіться, питання насправді дуже таке дискусійне, дуже складне. Каховське водосховище з моменту його наповнення, воно було величезною екологічною проблемою. Насправді це відомо. Розмивання ґрунтів, замулення, евтрофікація, тобто проблем дуже багато було. Але з того часу вже пройшло 68 років, як його наповнили. Тобто, як буде розвиватися ситуація, дуже важко казати. Що ми бачимо зараз, от саме на Хортиці? У нас рівень води впав орієнтовно на 3 метри. Це навіть трохи нижче, ніж було до того, як Каховське водосховище збудували. Тобто в нас наша заплава острова Хортиця, вона зараз суха. Вона була як мережею тимчасових водойм до затоплення Каховського водосховища. Тобто весною водопілля, вода зайшла в плавні, утворилися там тимчасові озера, стариці, туди зайшла риба, віднерестилися. Потім, коли влітку спека, воно все пересихало і там утворювалися так звані луки, лучні екосистеми. Так само відбувалося на території всього Великого Лугу. Зараз саме гідрологічні об'єкти, які були до затоплення Каховського водосховища, вони знаходяться під товстим шаром мулу. Сама рослинність її спиляли в 50-х роках минулого століття. Як буде відновлюватися, це справа така дуже для інститутів, для досліджень. Тому відповісти саме, як можливо чи неможливо, я можу висказати свою думку. Що ми маємо? В нас знизився рівень близько там 8 метрів. Це в районі Нікополю, де знаходиться основна така широка ділянка Каховського водосховища. Там був колись ліс. Ліс цей формувався, можна сказати, з кінця льодовикового періоду. Тобто це реліктовий лісовий масив, який характерний саме для всієї Дніпрового русла. Це інтразональна екосистема. І зараз виростити саме такий ліс, його неможливо. Це може бути якісь штучні насадження або агроекосистеми. Але саме як Великий Луг, на мою думку, відновлення неможливе. Воно не призведе до формування таких стійких екосистем, як були. А штучні екосистеми, вони дуже багато вимагають, скажімо так, допомоги від людини на території, яка була під Каховським морем. Це територія близько 5 тисяч квадратних кілометрів. Вона майже не має таких гідрологічних об'єктів. Тобто зараз ми можемо прогнозувати, що в нас залишилось от русло Дніпра, русло великих річок. Великі річки – це Дніпро, Конка, можливо, Московки. Якщо вони знайдуть саме проходи до великої води, а не утворяться якісь такі озероподібні ділянки. І збагачення цієї території саме водою, воно буде залежати перш за все від опадів. Ця територія зараз гола, тобто на ній немає дерев, вона здебільшого темного кольору, тому що мулові відкладення, вони здебільшого темні. І вона буде швидко прогріватися. Як ми знаємо, пустелі, місто, як яскравий приклад таких районів збіднених опадів, тому що асфальт він також темний, він сильно прогрівається, утворюються висхідні воздушні потоки, і вони просто розганяють хмари. Тобто над цією територією, можливо, буде рідше йти дощ. От така от у нас перспектива. А як саме зробити це, щоб воно росло, це дуже багато і кропітка праця потрібна.
Ми можемо говорити про те, що, наприклад, тоді, коли споруджували Каховську ГЕС, і, зокрема, Каховське водосховище, був втрачений значний масив, природній масив мається на увазі, це і дерев, і кущів, і різноманітних рослин, які, наприклад, тоді ми втратили, і зараз повернути вже майже неможливо. Ми втратили лісовий масив реліктовий, тобто є таке поняття реліктові ліси. Він втрачений і не підлягає відновленню. Ми втратили величезні території водно-болотного комплексу. Тобто це були малі річки, озера, стариці, струмки, калюжі. Воно все було взаємопов'язано і залежало саме від сезону водопілля. Зараз це також, це крім того, що неможливо відтворити через те, що воно подмуло, але якщо уявити, що якимись земснарядами або ще якимсь чином ці руслові ділянки почистити, є така думка серед активістів, там, фахівців, які підтримують ідею відтворення Великого Лугу. Але не забуваємо, що Дніпро, крім Каховської ГЕС, має ще скільки? 6 ГЕС вище за течією. І він повністю зарегульований. Коли раніше, там, до ГЕС, це початок 20-го сторіччя, 19-те сторіччя, стік Дніпра, він коливався, от саме сезонні явища відмічалися. Зараз вони повністю залежать саме від роботи гідроелектростанцій. І якщо навесні під час водопілля цю воду нічого не стримувало, вона спокійно збільшилася об'єм там в 10, в 100 разів об'єм води. І він стікав, в тому числі на територію Великого Лугу. Зараз у нас це все залежить від можливих потужностей гідроагрегатів, ну, здебільшого. Або від того, як у нас відкриють шандори для того, щоб спустити надлишок води. І навіть цього надлишку, його не вистачить на всю цю територію, щоб збагатити оці гідрологічні об'єкти. Власне, говоримо не лише про те, що з екологічної точки зору важливі і рослини, але це ж і тваринний світ, зокрема і тварини, які були на Великому Лугу, а також птахи та риби. Що з цим? Чи багато втрачено, чи змінилося, власне, і чи можна відновлювати? Ну, дивіться, з точки зору рибного господарства, тобто Каховське водосховище, воно було стоячою водоймою, дуже евтрофікованою, тобто якісь там цінні види риб в ній мешкати не могли. Тобто це звичайний там карась, короб, можливо, товстолоб, білий амур, яких сюди, в принципі, завезли. Це не місцеві риби, товстолоб і білий амур. Цінні породи, такі як осетрові, оселедці, вони всі зникли після затоплення Каховського водосховища. І зараз, коли греблі немає, теоретично, ну це теоретично, в руслові ділянки Дніпра і Конки вони можуть заходити. От поки от така ситуація зберігається, навіть в цій ситуації. Якщо говорити про відновлення Великого Лугу і повний демонтаж дамби, яка там, можливо, ще залишилась, то ці прохідні риби будуть заходити на цю акваторію. Але площі водойм вони малі, і багато риби не буде. Якщо казати про тваринне населення, ну, звісно, лісова екосистема – це рай для звірів. Зараз важко уявити, що там буде. І великі звірі, вони не люблять відкритих ділянок, такі як зараз дно Каховського водосховища. Як в нас буде розвиватися тваринний світ саме для Хортиці? Ну, насправді, вплив не такий вже і відчутний. В нас єдиний представник савців, який залежить від води, це видра річкова. От її популяції, можливо, щось загрожує. Але вона також в нас зафіксована тільки на узбережжі Старого Дніпра, тобто воно збереглося, там глибини досить великі, і воно нікуди не дінеться. В нас була така непідтверджена інформація, в нас були сліди життєдіяльності бобрів на Хортиці, але самого бобра ніхто так і не побачив, от їх, на жаль, не буде. Тобто вони мігрують. Що стосується птахів,
Каховське водосховище, воно було важливим об'єктом на транснаціональному коридорі міграції птахів. Як не дивно, так? І ця територія до затоплення була дуже важлива для птахів. І після затоплення вона також зберігалася для птахів важливою, тому що водоплавні птахи, вони до затоплення заселяли всю цю територію, потім вони заселяли кучугури, хортицю, плавні базавуцькі, і зараз, на жаль, от для них погано, тому що води немає, немає тих мілководь, де вони нагулювались, де вони гніздувалися, тобто ця територія для них втрачена. Саме для птахів, ну, самі птахи не загинуть, вони можуть полетіти далі, в Верхній Б'єв, на острів Сагайдачного, вище, там, на Самару. Тобто для них, для самих небезпеки як такої немає. Ми втратимо їх як із списків, скажімо, фауни національного заповідника Хортиця, частину втратимо. Але самі птахи виживуть. Але що зараз спостерігається? Зараз птахи були на гніздах. І вода відійшла, птахи можуть улетіти, а гнізда вони з собою не заберуть. Тобто пташенята здебільшого, ну, скоріш за все, загинуть. А якщо говоримо, наприклад, про плазунів, оскільки також були і змії ж безпосередньо? Ну, змії, вони біля берегів трималися, на Хортиці вони нікуди не дінуться, тому що береги, в принципі, ну, трошки далі, трошки з'явилися ці піщані коси, але вужі вони нікуди не дінуться, вони будуть тут мешкати і далі. Є небезпека для амфібій, жаб, тритонів, тому що, от, наприклад, на Хортиці є популяція тритонів, вони жили у нас в плавнях. Зараз води немає, але тритони вже пішли, вони живуть. Такий цікавий в них спосіб життя. Вони навесні живуть в воді, потім вилазять на суходіл і живуть в траві. Але після зими їм потрібна вода для розмноження, і щоб весною там відгодуватися. І води там вже не буде навесні. Тобто, що з ними буде? Ну, таке спірне питання, тому що насправді вони можуть досить довго жити, саме за несприятливих умов. І, в принципі, можуть дійти до тієї ж води. Але справа в тому, що вони живуть в стоячих водоймах. І Дніпро зараз поряд з Хортицею, воно досить швидко текуче. Михайле, власне, є ще одна теорія, так, якщо говоримо про великий луг, великий козацький луг тоді, так? Це те, що тоді, майже 70 років тому, він мав свою унікальну екосистему. Коли збудували вже Каховську ГЕС і Каховське водосховище, екосистема змінилася, тобто пристосувалася, розвивалася, скажімо так, ми мали на теперішній час зовсім іншу. І, власне, після підриву окупантами Каховської ГЕС і обміління Каховського водосховища, ми матимемо тепер третю, тобто у нас є перспективи розвитку зовсім нової унікальної екосистеми? Ну, на рахунок унікальної не можу сказати, але так. Тобто до затоплення Каховського водосховища це була стала екосистема, природна, і вона була унікальна насправді. Коли затопили Каховське водосховище, вони зруйнували те, що було. Не сформували нове, воно само формувалося, якийсь час воно формувалося. Не сказати, щоб унікальне з гарного боку. Тобто воно було унікальне з усього поганого, що могло бути. Тобто руйнація берегів, евтрофікація – це накопичення органічних речовин в воді. Це постійне цвітіння, зміління і перетворення на таке величезне, не то щоб болото, але, ну, на стоячу лужу. От. Зараз ми спостерігаємо так, формування саме третьої екосистеми. Якою вона буде, поки що зарано. Можливо, це будуть різні екосистеми, тому що зберігаються ділянки саме водойм, ну, це Дніпро, Конка, зберігаються ділянки мілководь, на яких накопичилося дуже багато органічних речовин, саме муло. І спостерігаються ділянки там, де була якась проточність, де залишився пісок, будемо так казати. Намивний пісок зверху. Тобто в нас є можливість спостерігати або формування якихось там очеретяних заростей, або формування пустелі чи напівпустелі. Як воно буде, ну, час покаже.
Тобто це може бути і поява зовсім нової рослинності, поява зовсім нових видів тварин, птахів, плазунів, те, про що ми говоримо? Нових видів, на жаль, ми не будемо спостерігати. Чому? Тому що їм звідкись потрібно взятися. Тобто воно буде все приходити з сусідніх. З сусідніх ділянок, де збереглися якісь екосистеми. А якщо це буде відбуватися з полів, але воно ж буде відбуватися, приходити не з полів, а з узбіч, то це буде рудеральна рослинність. Саме погане, що може бути, це амброзія. Якщо це буде відбуватися заростання очеретом, є приклади, коли змілілі водойми, водосховища повністю заростали очеретом і перетворювалися на таке очеретяне поле площею там, до 1000 гектарів. Тут буде не гектарів, а квадратних кілометрів. Тобто, або це буде рости якийсь ліс, тому що в нас є збережені кучугури, там лісові масиви. В нас є збережені заплава острова Хвостка, це також лісові масиви. У нас є базавуцькі плавні, які біля Нікополю, це також лісові масиви. Але що там буде рости? Тому що на Хортиці, наприклад, плавні активно заростали робінією. Це не типовий вид для України, це рослина-інтродуцент. Вона дуже агресивна з точки зору природної рослинності, тобто вона займає усі можливі ніші. В нас є така рослина клен ясенелистий. Це також дуже агресивна деревна рослина, яка займає величезні площі, недовго живе, але шкодить, будемо так казати. Це також аморфа, яка зростає по узбережжях, кущі такі фіолетовим цвітуть, медонос гарний, декому дуже подобається, але насправді вони заростають от самі прибережні ділянки. Як воно буде, це поки що зарано казати, тому що ми не знаємо навіть, коли скінчиться це падіння рівня води. А тваринний світ? Тварини також будуть заходити із сусідніх екосистем. На жаль, здебільшого це будуть здичавілі собаки. Це відомо. Але поряд з цим в нас є популяції кабанів диких. Вони, я думаю, будуть заходити, тому що загинувша риба, коли вона ще не перетворилася там в порох і в кістки, вона для них це об'єкт харчування. Тобто будуть йти шукати їжу, шукати якісь залишки тієї ж водної рослинності, кореневища. Тобто вони запросто це можуть робити. Але якісь унікальні природні комплекси, на жаль, на такому не формуються. Власне, якщо майже 70 років тому так Великий Козацький Луг був унікальним і був природнім середовищем, то після Каховського водосховища залишаться залишки водної рослинності, так, це мули. І ці мули, можемо говорити, що вони зараз небезпечні будуть. Вони небезпечні з точки зору свого хімічного складу, здебільшого. Тому що, по-перше, в нас величезна кількість промисловості, яка скидала свої води саме, будемо казати, в Каховське водосховище. Це в річку Дніпро в околицях міста Запоріжжя, воно все одно неслось в Каховське водосховище. Оскільки вона перегороджена була греблею, це водосховище, це ці всі речовини в стоячій воді, вони здебільшого сідали в мули. Також це агрохімія, пестициди, добрива, все, що після дощу змивається з полів, воно все стікало в Каховське водосховище. І навіть є така думка, не знаю в кількісних показниках, але Каховське водосховище вже існувало, коли відбулася Чорнобильська трагедія. Тобто деяка кількість радіоактивної речовини запросто могла течією Дніпра через весь каскад пройти і на територію Каховського водосховища, і якась їх частина закумулювалася саме в цих мулах. Тобто, насправді так. Я б деякий час утримався від вирощування, якщо буде сільхозпродукцію, якщо тут будуть агроцинози розвивати і саме агроземлі, то я б утримався від отримання саме врожаю для їжі з цього ґрунту деякий час. Але це потрібні все одно спеціальні дослідження, хімічні дослідження.